Бахмутський залишається тривожним вже не перший тиждень, як сьогодні? Нічого не міняється, все надважко, тому що сили супротивника на нашому напрямку кожен день, щоб ви розуміли, загон складають 900 людей, і от скільки ми знищили, там, наприклад, 200 орків, вони 200 знов поповнили, скільки знищуємо, стільки вони поповнюють, тобто їх безмежна кількість. Знову ж таки, бахмутський напрямок безпосередньо є таким важким, тому що, знаєте, не можна недооцінювати супротивника. І тут реально працюють професіонали, особливо з артилерією, авіацією, гвинтокрилами. Вони це роблять дуже потужно, вони роблять це дуже професійно. Ну от буквально сьогодні на наших позиціях кожну годину відбувається штурм позицій. Кожну годину. І хлопці, ну, я можу передати, свободівці – це не просто воїни, це добробат з великої літери, і вони реально відбувають ці всі атаки, стримують цей шквал живого м'яса і дають гідну відсіч. І насправді, я вам так скажу, це є майбутнє України, це є реальні герої України, тому що попри всі умови, які ви всі бачите, ну, тобто на вулиці знаходитися майже неможливо в містах, тому що йде дощ, йде сніг, холодно, мряка, а ми знаходимося в окопах, в надважких природних умовах, і плюс кожен раз, кожну годину відбуваються атаки, плюс шквал авіації, артилерії, техніки і всього іншого. Володимир, скажіть, власне, да, ми бачимо деякі кадри з Бахмутського напрямку, і там все буквально всіяне трупами русні. Штурмові дії, які відбуваються, ви, ну, маєте на увазі росіян, вони якісь системні, чи вони хаотичні, чи це просто от такий от вал живого м'яса, і вони його, до речі, згідно зведення Генштабу, продовжують набирати у своїх в'язницях? Саме так. Ті, що в полон до нас потрапляли, це зеки, і вони розказували, що, ну, якщо ми не йдемо, там троє відмовилися, і вони вивели їх перед строєм, розстріляли. Ну, ви самі розумієте їх мотивацію йти вперед, але, зокрема, зеків там дуже багато, професійних військових, які воювали в багатьох країнах, для яких війна – це є спосіб життя, для яких це професійна діяльність. І тому вони постійно змінюють тактику, це реально систематично відбувається. І якщо раніше по наших напрямках це було, ну, в основному в день, то зараз це відбувається і вночі, і в день. Тобто це все цілодобово, це нон-стоп. Це, ну, атаки, і арта працює постійно. Перерв немає через велику кількість логістичних центрів. Слава Богу, наш штаб їх знаходить і знищує, то інколи буває тихіше, але в основному вони постійно поповнюють, вони постійно валять, вони давлять артою. Знову ж скажу, не без допомоги нашої арти, слава Богу, вона вже не на такому рівні зародиша, який був, але все одно це величезна перевага. І реально цей напрямок до сих пір є найважчим з усіх там, де ми знаходилися. Скажіть, пане Володимире, чим найкраще, найефективніше вдається гасити, власне, все те, що суне, пробує сунути на Бахмут? Звісно, якщо більше є нашої авіації. Коли працює авіація, це найстрашніше, що є для ворога, і найбільша руйнівна сила. Звичайно, коли є танки, звичайно, коли є потужна арта, ну, великих калібрів,
Поле, наприклад, ну, місце там, де ми знаходимося, це, ну, просто там немає жодного. Сподіваюсь, зараз проб'ється знову зв'язочок до нас, хоча можуть бути проблеми з очевидних причин просто з передової. До нас включається Володимир Ращук, це боєць батальйону «Свобода», і, власне, в деталях розповідає, що нині відбувається на Бахмутському напрямку, а важкі бої там тривають вже не перший, не місяць, не тиждень, там фактично з самого початку було пекло. Вже зараз Володимир до нас повертається. Продовжуйте. Земля там, де ми знаходимося, просто кожен сантиметр в кратерах і нагадує трішки місяць. Звісно, найбільше, що допомагає, це артилерія. Але сильно додалося робота для піхоти, і рівень той, який був в нас на початку війни, коли ми були абсолютно не навчені, але були дуже замотивовані, то зараз сталася трішки інша така еволюція. За 9 місяців ми навчилися воювати, і не дивлячись на те, що перед нами професійні військові, для яких це багаторічна діяльність, ми даємо... Наші збройні сили, здається, вже перевершили професійність будь-яких так званих професійних російських. Продовжуйте. Пане Володимире, хочу уточнити одразу. Зима попереду. Наскільки зараз підрозділ забезпечений, або, можливо, є потреби, куди сфокусуватись волонтерам? Дякуючи Свободівському волонтерському руху і дякуючи всім абсолютно людям, які допомагають, які не байдужі, трішечки знаходиться і мотивація і в нас, що нам допомагають, тому що зима реально не те, що близько, ми її вже відчули на собі протягом місяця, тому що зима в окопі і зима в квартирі, навіть якщо немає світла, повірте мені, як кажуть в нас в Одесі, це дві великі різниці. І чим більше теплого, нам допомогли і з устілками гарячими, які підігрівають, і з термобілизною. Тобто нам постійно-постійно допомагають. Зараз, ну, як і було раніше, без дронів, на жаль, неможливо воювати. І дронів треба дуже багато, тому що, по-перше, і скидати, по-друге, це і розвідка. Тому ця війна, вона війна арти і дронів. От, ну, а піхота – це славетні люди, які намагаються робити все, що в їх силах, і те, що за їх межами. Я вам дякую надзвичайно, пане Володимире, за буквальний подвиг щодня, який здійснюють наші захисники на передовій, зокрема батальйон «Свобода» на Бахмутському напрямку. Володимир Ращук долучався до нас.